Що спецзасоби, такі як кайданки, балончик і бронежилет, вони є в них закріплені на постійне носіння. І вони їх приходять на зміну, приносять, йдуть зі зміни, забирають їх додому. Тільки зброя залишається в нас. Зброю вони додому не несуть. Приходять на зміну, приносять? Ну так, сьогодні. Ні, вони приходять, заступають на зміну, ну, і в них зразу є собою свишка. Кайданки, цей балончик і... Я не розумію, що кайданки є номерні. Так. Тобто вони закріплені по номеру за конкретним працівником поліції. Так, так, так. А далі по номеру за конкретним прокурором газовий балончик не є номерні. Ні. От. Через повинне запитання до вас, яким способом ви ідентифікуєте, що саме ось цей газовий балончик, а не ось цей, треба видати чи належить конкретному працівнику поліції? Ну, почнемо з того, що... в тому журналі, що в мене ведеться, що місце я звіряю їхню вагу. Наприклад, якби працівник приніс балончик вже не, ну, купив, наприклад, приніс, є його вага, не можна купити балончик прямо з такою самою вагою, яка в нього, наприклад, була. Якщо в нього було 68, він купив собі новий балончик, а в нього 73. Звичайно, питання... Питання, якою вагою вважати? Звичайно, вага, яку мені видали в департаменті. А вона сертифікована? Засіб відповідності до вимогу метрології, це засіб, якому на основі якого ви здійснюєте зваження конкретних спецзасобів. Фактично, якщо це засіб, де вимог основу цього робити контроль за використанням, він має бути сертифікований якоюсь відповідною службою. Тобто, якщо не проявляється там, що називається щось метрологією і так далі, вам забирає. Це вага. Сертифікацію проходила? Не можу того вам сказати. Чому ви робите висновок, що ця вага правильно вас важить? Добре, то можна і на іншій вазі зважити, і все одно то саме буде важити. Питання не в тому, на якій вазі. Для того, щоб вам важити на вазі спецзасіб, якісь висновки, чим використовувати, чи не це вага має мати відповідну сертифікацію. Тобто, спільний папірчик. Так само драги, які ви використовуєте в своїй роботі, ми ж сертифіковані. Да? Тобто, відповідна повірка. Так само і вага має мати повірку. Через мене запитання, ту вагу, яку ви використовуєте, вона повірку має? Не можу вам так сказати. Ви ж це ж на вас на балансі стоїть, ви за мій відповідаєте. Добре. Коли останній раз ви зверталися з тією вагою на проходження перевірки? Не проходимо. Не проходимо. Чи можна також знаходити вагою, з якими здійснювати? Мені в секторі забезпечення дали ту вагу, і я нею користуюся. Коли вам її видали? Ну, останню вагу, здається, то вже в мене, здається, друга. Десь, може, рік тому її робили. За той час, що у вас перебуває, хтось кудись звертався з сертифікацією цієї вагу? У мене ніхто ту вагу не забирав. Ви є матеріально відповідальна особа? Я не матеріально відповідальна. А хто є матеріально відповідальна особа? Мій начальник. Слідуюче запитання. Ви повідомляли про те, що ви там важите балончики. Тобто, даєте, важите, да? І вони мають рівну вагу, може, мати. Так. Скажіть, будь ласка, балончики взагалі герметичні в самій особі? Герметичні. Ви мали що один той самий балончик може мати різну вагу. Так, сам газ він від холоду чи від тепла, він всередині, ну і по їхніх характеристиках, там я не знаю, ну, газ звужується, зменшується, збільшується, не знаю, там може. З балончика буде здивається. Перепрошую? З балончика буде здивається. Ви фізику вчили? Вчили. Скажіть, будь ласка, те, що він звужується, розширюється, ви герметичні. Росії. Яким чином це на вагу впливає? Такі питання вже не до мене, а до тих технічних характеристик тих балончиків, що пишуть. Тільки ставлю вам питання. Ви просто під присягою тут даєте покази, розумієте? З ваших показів я роблю висновок, що у нас балончики будуть втрачати і набирати вагу. Якось способ речі законом фізики до свого суті. Через то ви впевнені в цьому, в категоричній формі, що балончик може сам втрачати і набирати вагу? Почати, набирати вагу. Ну, просто я сужу по тому, що я читала. Це ваша суб'єктивна думка. Чи
читала по інструкціях, яка взагалі, ну, як може бути стоївогою баланчика. І от то, що я от читала, то я і знаю. Це зараз буде, це ваша суб'єктивна думка? Ну, нехай би так. Це ваша суб'єктивна думка. Слідуючи запитання. Ви говорили про те, що коли видаються наручники, да, то записується форма, як там? Форма Д. Форма Д. А коли здаються наручники, куди записується? Коли здаються, то форма 9 записується вже, коли людина звільняється або переводиться. Я форму 9 вже записую, що вони вже в мене є на балансі. На постійному вже балансі. Скажіть, будь ласка, якщо працівник поліції використовує спецзасіб, що він далі має робити? Якщо він використовує, йде в відділ моніторингу, пише рапорт, вони проводять службову перевірку, є висновок по службовій перевірці і приноситься тоді вже готовий висновок, якщо він правомірно був використаний, то тоді вже служба озброєння, то все відправляє на департамент і дається на озброєння. Будь ласка, а рапорт пишеться в примусовому випадку чи за бажанням працівника поліції? Має бути обов'язково рапорт. А який він не хоче писати? Що тоді? Яким чином ви визначаєте, чи застосовувалося спецзасіб чи ні? Тоді це вже теж питання не до мене, а до служби моніторингу, до відділу моніторингу. Тобто, якщо працівник поліції використав спецзасіб, написав рапорт, це ж ніхто не буде знати, правда? Та як не буде знати? Він прийде до мене на щось... Наручники, наприклад, використали. Але рапорти написали, як про це знати? За кайданки я... Ну дивіться, добре, використав, застосував він кайданки. Ну, добре, я ж потім не буду бачити, він застосовував. Ніж вага не зменшується. Ну, в них будь іменно. Якщо балончик використає, застосує балончик, то в нього по-другому буде менша вага, ніж то, що в мене було попередніх записів. Тобто фактор зменшення ваги буде свідчити про що? Про те, що його застосовували. Прекрасно. Скажіть, будь ласка, а ви балончики потерпіли, зважували? Так, зважували. Я зараз останній раз. Ну, наприклад, з прив'язку до цієї події. До цієї події я не можу згадати, це вже майже було півтора року тому. Добре, я тут знову упорою зручно, бо заперечте. Виходячи з обвинувального акту, нагадаю, коли була подія. Добре. Подія у нас була 21.11.2017 року. Ну, по-перше, мені треба було би подивитися, коли були стрільби. Зараз ми тільки узгоджуємо по балончику. Стрільби – це наручники, але ви стрільбаєте в машині. Оскільки я розглядаю балончик, скажіть, будь ласка. Оця подія мала, скажімо, вже вечірній час. Тобто, вас робочий день до котрої години? До 6. До 6 години. Подія у нас мала в 16:47, тобто, грубо говоря, 5 година, поки там на місці всі розбиралися, поки приїжджали патрулі, то і до 6 вечора це точно не займе. Тобто, коли патрульні вернулися вже, які є потерпілі, на базу, у вас вже, по суті, робочого місця не було. Чи вас людей хтось викликав? Ні, не викликав, але я не пам'ятаю, чи я була, може, я виступала на добове чергування. Я не можу того пригадати, чи я була на добове. Якщо на добове, то є цілий час. Добре, якщо вам на місці покала ситуація, про яку ми зараз говоримо, працівники поліції зобов'язані були приймати засоби? Так. То це обов'язково. Ну вони ж на другий день, наскільки я пам'ятаю, чи здається, на другий день вони ж одразу відкрили лікарняні. Ну вони принесли мені спецзасоби. Коли? Я не можу пригадати. Коли там чи на другий? Я не пам'ятаю, що буду брехати, якщо зараз я не пам'ятаю. Зараз проводять ситуацію, коли працівники поліції використовують спецзасоби? Так. Ви курси як особливо? Так, тому що в мене потім є рапорт, в мене потім висновок службового розслідування. Прекрасно. Скажіть, будь ласка, скажіть, у даній ситуації був якийсь рапорт, був висновок службової перевірки, рапорт це службово? Того точно не було. Ну, службова перевірка, здається, не було. Добре. А по іншому випадку вам щось відомо? Ну, дивіться, всіма службовими перевірками і висновками вже займається безпосередній керівник. Начальник озброєння. Окей. Дивіться, ви ще сказали, що там якась вага, похибка в вазі може бути плюс-мінус 1 бага. Як ви можете пояснити суду, наче поляну до цього, що згідно нашого журналу, бо я зараз не буду уточняти кого, тому що ми до цього дійдемо, похибка в вазі між моментом видачі балончика і моментом, коли ви його отримували, становила 3 грами. Чи ви вже мали з цього приводу якісь дії? Що ви з цього можете пояснити? Я не можу пояснити. Ну, ви ж по числу подумали, що вага була одинакова. Я зараз можу пояснити, що вага там
вами там може була різниця 1-2 грами. Це кожен раз і вийшло в кінці якось. Ну, якщо просто більше ніж 4 грами, там 5 грамів більше вже не вистачає, то значить це 100%. 4-5. Це дуже багато, 4-5 грамів для газового балончика, які вважали 72 грами. Ну, не знаю, мені просто... Коли скажи, будь ласка, 72 грами – це маса нетто чи брутто балончика? А по-іншому якось можна сказати? Ні, пояснюю по-іншому. Це є маса самої брахіоліної речовини,